Всім вітання. Хочу показати ще одну модельку від Карарами. Це Lexus GS300. І там у нас зелений металік. Гарна машинка. Дно дуже гарно пророблене. Видно всі його частини. Тут імітація запасного колеса ззаду. Газовивідна система, двигун, все гарно видно. Тут пише Lexus GS300, значок Hornbill, Карарама, на двох болтиках. Фари окремими детальками, і ці фари ближнього світла також окремими детальками. Радіатор намальований, радіаторна решітка. Ззаду стопи, і ще протитуманні стопи також окремими детальками. Все гарно зроблено. Розділено на сектори, жовтий поворот, іде стопи, габарити, все гарно зроблено. В нього також відчиняються двері, салон сірого кольору. Так двері плотно прилягають, що їх мушу зубочисткою відчиняти так плотно, що пальцем їх неможливо взяти. Так гарно зроблено, без всяких зазорів. Салон у нього світло-сірого кольору, а рулі і всі ці пристрої темно-сірого. Гарна деталізація. Видно навіть там кнопочки на приймачі. Все гарно зроблено дуже. Ось так. Зверху є люк, також прозорий, все гарно видно салон. Ось така гарна машинка. Дякую за увагу, до нових зустрічей.